У ЄС домовилися, як призупиняти безвіз. Країни Євросоюзу офіційно схвалили механізм, через який був заблокований безвізовий режим для України. Поки що компромісний текст узгодили на рівні Комітету постійних представників. Документ мають затвердити ще дві інституції – Європарламент і Рада ЄС. У комітеті пояснюють, призупинення безвізу з третьою країною зможе ініціювати будь-який член Євросоюзу. Якщо рішення підтримають депутати і Рада ЄС, країну позбавлять візових пільг на 9 місяців. Якщо за цей термін країна не виправить, заборону запровадять на півтора року.